Вітаю! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині за минулу добу ще 415 нових випадків коронавірусної хвороби. Такі цифри наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Традиційно найбільше хворих у Дніпрі та Кривому Розі. Загалом на Дніпропетровщині 17 014 підтверджених випадків COVID-19. Одужали 7 053 мешканці області. В Україні зафіксована рекордна кількість смертей за добу – понад 200. Натомість більше ніж 10 тисяч пацієнтів одужали. Про це кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Через ріст захворюваності і заповнюваність ліжок у МОЗ почали говорити про посилення карантину. А ось введення чорної зони жорсткими заборонами називають фейком. Мене дивує, в якою швидкістю в нашій країні розповсюджуються такі фейки. Таке не обговорювалось, ніяких чорних зон ніхто не пропонував запроваджувати. І в мене прохання до людей, які розповсюджують в такий спосіб такі фейки, таку нісенітницю, краще розповсюджуйте ту інформацію, яка відповідає дійсності. Вже сьогодні Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій може деякі території Дніпропетровщини перевести з помаранчевої зони до червоної, зокрема, хиткі позиції у Царичанського району. Там, за словами фахівців обласного лабораторного центру, кілька останніх днів суттєво росте захворюваність. В жовтні 9177 випадків. І вже за листопад, за ці декілька днів, ми бачимо там 1378 випадків. Тестування в лабораторному центрі проводяться в двох лабораторіях. Це вірусологічна лабораторія і лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Також заплановано відкриття лабораторії вірусологічної в місті Кривий Ріг, яке планується на наступні неділі. Ризиків немає. До кінця 2020 року для серйозного ослаблення гривні немає причин, вважає міністр фінансів України Сергій Марченко. За його словами, для Мінфіну курс гривні до долара США – виключно технічний показник, який використовується для бюджетних розрахунків. Немає і макроекономічних чинників для істотної девальвації. Але через пандемію COVID-19 прогнозувати коливання гривні складно, наголосив міністр. Взялися за справу. У Кам'янському почали реалізовувати проєкти, які перемогли в бюджеті участі. На цьогорічному конкурсі кращими стали зо два десятки ініціатив городян у різних галузях – соціальна сфера, інфраструктура, екологія, IT, медицина. Більше про це знає наша Вікторія Вахрушина. Здравствуйте, дети! Сьогодні ми вам розкажемо, як потрібно правильно переходити дорогу, коли в центрі перекрестка стоїть регулювальник. Це один з проєктів переможців цьогорічного бюджету участі. Дитячий майданчик для вивчення правил дорожнього руху, який облаштували поруч із 44-ю школою. Школярі у захваті, адже вивчають правила дорожнього руху з перших класів. Кажуть, тепер є можливість проводити і практичні заняття. Ми ведемо цей проєкт з 5-го класу. Розказуємо всім ученикам правила дорожного движения, что означают знаки и так далее. Но сейчас это стало намного проще, поскольку появилась эта площадка. Автоматичні світлофори, знаки дорожнього руху та розмітка. На такій імпровізованій дорозі проводять класні години учні. Директорка школи зазначає, таких майданчиків має бути більше, аби кожна дитина змалку знала, як поводити себе на дорозі. З дітьми скільки не повторяй правила, але все одно десь в місті відбувається нещастя, десь попадають під машину, неправильно переходять дорожну проїжджу частину. Тому об цьому потрібно говорити і повторяти. Чим більше, тим краще. Ще один проєкт бюджету участі у дворі 5-го мікрорайону. Тут встановили два ігрові майданчики для дітей. Автор проєкту каже, ідею підказало саме життя. Коли ми бачимо, що дуже багато дітей приходять, а їм не вистачає місця, ну, де гуляти, було пару там, ну, один маленький комплекс був на одну горку, але цього явно не вистачало. Зараз, ну, набагато більше стало, і
ми бачимо, що дітям цього достатньо. На майданчику гірки, канати, драбини. Мешканці району в захваті від нових гойдалок. Кажуть, можуть відпускати дітей на прогулянку та не хвилюватися за їхню безпеку. Дуже була потрібна ця площадочка, два цих комплекси, тому що діткам дійсно негде було у нас гуляти. Во дворах вже советские были, разрушенные все, то есть убитые, забытые. Вот, поэтому спасибо большое. Цьогоріч у бюджеті участі перемогли за два десятки проєктів, реалізували вже чотири. Закупили концентратор та кисневий респіратор до реанімації 7-ї лікарні. Провели фестиваль змагання з аматорської рибалки «День юшки». У департаменті економічного розвитку Кам'янської міськради кажуть, найближчим часом сподіваються реалізувати ще 16 проєктів. У 2021 році планують збільшити бюджет конкурсу до 5 мільйонів гривень. Люди фізично до нас приходили, звертались, давали там свої заяви, як саме вони бачать наступну трансформацію правил бюджету участі і взагалі всього процесу. Зараз ми узагальнюємо всі пропозиції отримані, готуємо проєкт рішення міської ради, де будуть викладатися правила в новій редакції. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському вогнеборці ліквідували пожежу у двоповерховому житловому будинку на вулиці Ялтинській. За викликом виїхали чергові відділення 7-ї державної пожежно-рятувальної частини. Загоряння сталося всередині будівлі, горіли домашні речі. На горіщі пожежу ліквідували за півгодини. Загиблих та постраждалих немає. Поліція Дніпра затримала групу чоловіків за розбійний напад на підприємство. Двоє чоловіків у мотоциклетних шоломах зайшли до офісу у Дніпровському районі і стали погрожувати персоналу зброєю. Змусили працівників лягти на підлогу, після чого силою забрали у них ключі від сейфа та стали шукати гроші. Потім заволоділи деякими документами та поїхали з місця злочину на мотоциклі. Правоохоронці з'ясували, до розбійного нападу причетні раніше судимі дніпряни 37 та 42 років. Їх затримали, триває слідство. Було проведено ряд санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігурантів, в ході яких було вилучено речові докази, які підтверджують злочинну діяльність вказаних осіб, а також інші предмети, які заборонені у вільному обігу. Ними виявилися боєприпаси. За вчинені кримінальні правопорушення зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років. Важко в навчанні, легко в бою. На півдні України тривають практичні тренування військових. Вони вчаться облаштовувати мінно-вибухові загородження. Про це повідомляє прес-служба командування ЗСУ. Рубежі мінування на ймовірних напрямках дій противника ускладнюють його просування вглиб оборони наших військ, зазначив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Оборонні укріплення, інженерні загородження і вогневе ураження сковують дії противника і завдають йому значних втрат. Три срібла і три бронзи. З таким здобутком повернулися додому дніпровські спортсмени з бойового самбо. Чемпіонат України пройшов у столиці. Загалом у турнірі за медалі боролися понад 200 учасників – від юнаків до дорослих. І з дніпровськими самбістами зустрівся наш В'ячеслав Куліш. 13-річний Денис Лушпаєв із Дніпра займається змішаними єдиноборствами тільки рік. На всеукраїнські змагання з бойового самбо хлопець поїхав вперше і повернувся не з порожніми руками. Він здобув бронзову медаль у ваговій категорії до 68 кілограмів. Бой за третє місце. Я побіг по очкам, пішов повний бой, просто виграв по очкам. Ми головне мати хороший характер, мужський характер, щоб виходити на бой і не боятися. І, звісно ж, мати техніку. Саме головне – це воля к побіді. А ось його ровеснику і одноклубнику Дмитрові Лебідю трохи не вистачило до чемпіонства. У ваговій категорії до 52 кілограмів він вибрав срібло. Окрім змішаних єдиноборств ММА, він займається дзюдо. Хлопець розповідає, ці види спорту схожі, і щоб перемогти в бою, має значення спортивний інтелект. В першу чергу треба володіти інтелектом, так як ти ж не бачиш просто там, сделаешь там двоечку и сразу переход. Там соперник тоже человек, и тебе надо там предугадывать его удары и подстраиваться под него. Вдома у самбістів немає часу на відпочинок, знову щоденні тренування. Працюють і над своїми помилками. Раз, два, сім. Всі бояться.
Юні спортсмени старанно виконують тренерські завдання. Хлопці, хоча і завоювали нагороди, але ще повністю не реалізували свій потенціал. На це знадобиться не один рік повсякденних і наполегливих тренувань, стверджує наставник Олександр Сокол. Цю школу треба пройти, тому що всі наші іменитые спортсмени починали именно з цих видів спорту. Ізначально було у всіх бойове самбо, а вже потім всі перейшли в ММА. І тому це все одно. Все в одно, що потім виліться в один великий результат. Наразі спортивний сезон для цих юнаків вже завершений. Тепер вони готуються до нових стартів, які відбудуться вже у 2021 році. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дзюдоїсти з Дніпропетровщини здобули 2 срібла чемпіонату Європи. На міжнародних змаганнях у хорватському Поречі призерами стали 19-річні Олег Вередиба і Артем Бубир. Про це повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Хлопці виконали норматив майстра спорту міжнародного класу. Вони провели по 5 зустрічей на татамі, у 4 одержали перемогу. Загалом на чемпіонаті на татамі вийдуть понад 400 дзюдоїстів із 40 країн. Серед них і 16 представників України. Через карантин вони змагаються лише в індивідуальному заліку. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!